Це от, скажімо, його ідея створення музею спортивної історії міста в Сергія Баци виникла спонтанно. Чоловік пригадує, торік випадково натрапив на музей спортивної слави Хмельницького. Він знаходиться в одному з підтрибунних приміщень стадіону Поділля і здивувався, бо раніше про нього ніколи не чув. Настільки багато експонатів, спортивних трофеїв з різних видів спорту. Це було шоком. І друге було шоком, що він знаходиться в закритому стані взагалі. Там коридор такий, що ніхто, мало хто знає. Потім, коли спілкувалися з багатьма людьми, які і в спорті, і біля спорту, і зовсім цим не цікавляться, вони поняття не мають, що в нас в місті є музей. Пропозиція створення музею історії спорту Хмельницького з'явилася на сайті петиції 14 лютого вже цього року. Її автор, хмельничанин Володимир Бистрих, вирішив донести задум Сергія Баци до містян. У ній пропонує перенести вже існуючий музей у центр міста, аби зробити його відомим широкому загалу. Музей спортивної слави Хмельницького створили у 2011 році. Його найстаріші експонати датуються 50-ми роками минулого століття. Музей був утворений за ініціативи Барбалюка Віктора Денисовича і за допомоги всіх федерацій, які сьогодні знаходяться в місті Хмельницькому. Меценати допомогли виготовити стенди, а кожна з федерацій наповнила їх фотографіями і різними кубками, нагородами. Ініціатори петиції впевнені, чим більше в музеї буде відвідувачів, тим більше в місті буде і спортсменів. Приклад, ну чи з наших працівників, кого там малі діти є, хлопчики чи знайомих, приходить з хлопчиком до нас на офіс, в дитини отакі очі. Тату, а це що таке? А він говорить, ти знаєш, що того Сашу там грає в тій команді, наприклад. Оце коли він був трішки старший, як ти, він їздив в Іспанію з своєю командою, і вони виграли цей кубок. Для дитини більше нічого не потрібно розказати. Дитина вже хоче бути футболістом, вже хоче їхати в Іспанію виграти цей кубок. Приміщення, де зараз знаходиться музей, спортивна громадськість пропонує використовувати для прес-конференцій. Чи підтримують хмельничани цю петицію, стане відомо за 87 днів, коли закінчиться термін збору підписів. У міській раді вже міркують над перенесенням музею. Наскільки мені відомо, сьогодні є проект облаштування міського музею. На початку Шевченка є приміщення вільне, і там буде облаштовано музей історії міста Хмельницького, і в тому числі там передбачається експозиція по розвитку фізкультури і спорту. Ярослава Антошевська, Сергій Захаров, Юрій Чорний для інформаційного випуску.